Порушення законів про освіту, про забезпечення української мови як державної та статуту університету – це все виявили члени спеціальної комісії, які перевіряли роботу викладачки Євгенії Більченко з університету Драгоманова. Нагадаємо, жінка потрапила у мовний скандал та називала Україну американською колонією. Помилки і порушення виявили під час аналізів лекцій для дистанційного навчання, розміщених в інтернеті. Членами комісії також виявлено факти словесного поплюження колег-культурологів, образи гідності колег та ідейних опонентів, використання мови ненависті професором Більченко під час лекцій для студентів бакалаврату та магістратури. Також спеціальна комісія відзначила і той факт, що частина лекцій проведена російською мовою. Робоча група порадила ректору університету створити комісію для аналізу всіх напрямів роботи викладачки. Поки ж рекомендують не допускати її до роботи.